Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ви дивитеся канал «ЮА Донбас» у тестовому мовленні. В ефірі проект «Тема дня». Я його ведуча Вікторія Алексейчук. Сьогодні в нашій студії Олена Козлюк, експерт громадської організації «Агенція стійкого розвитку Луганського регіону». Доброго вечора, Олено. Я вас вітаю. Дякую. Тема нашої сьогоднішньої бесіди буде формування позитивного іміджу Луганської області. Це дуже важлива тема. Дякую. Просто хотіла би розказати нашим луганчанам і донести інформацію, що наша агенція робить разом з партнерами і яку ми таку суттєву роботу вже зробили. Безпосередньо тема іміджової політики, вона дуже м'яка. Кожен з нас є носієм цієї іміджової політики. Від того, як ми представляємо наш регіон, десь у відрядженнях, на відпусках, спілкуючись з нашими друзями з інших регіонів України, так вони позиціонують і асоціюють весь регіон для себе. Всі ми розуміємо, що від того, наскільки позитивний імідж у області, настільки буде ефективна вся інвестиційна політика, політика відновлення регіону, політика залучення додаткових ресурсів, які так потребують наші міста та райони. Зі своєї сторони, можу сказати, що наша агенція вже більше 10 років працює на території Луганщини, але ми більш фахова організація. У нас зосереджені спеціалісти по тим чи іншим питанням. Я безпосередньо займаюся питаннями стратегічного планування та інвестиційної політики. Своєчасно допомагали Антрацитівському району, Новайдарському району, Лисичанську підготувати якісні документи для органів місцевого самоврядування і для держадміністрації, щоб вони могли сфокусуватися, дуже обрати ту стратегію розвитку і зінтезувати свої ресурси, перш за все, не матеріальні, а людські ресурси, щоб направити, щоб вони могли якісь відчути результат цього. Після 2014 року наша агенція переїхала до Києва, перереєструвалася, була вимушена перереєструватися. Всі наші фахівці так чи інакше працюють в різних проєктах, в різних територіях України, але ми підтримуємо один одного, спілкуємося і допомагаємо. І можу сказати, що коли була розроблялася стратегія регіонального розвитку Луганської області, звичайно, ми дуже приймали активну участь в цьому, підготовлювали, вистраювали ці дерева цілі, робили ті акценти, які потрібні регіону, тобто дуже творчі та фахово підійшли до цього процесу. Але ми теж розуміємо, що те, що ми там зафіксували, те, що ми там хочемо досягнути, це досить амбіційно. І без зовнішніх допомоги, без зовнішніх ресурсів ми це не зможемо досягнути. І тут інший елемент виявляється, що треба ще це просувати. Треба просувати власні інтереси на національному та міжнародному рівні. Тому що увага до Луганського регіону є. Так. Але що бачать наші партнери? Що вони відчувають? Що їм асоціюють? Так, що їм з війною. Можу сказати, минулого року от крик душі був у нашого колезі на одному з загальнонаціональних форумів, що ми втомилися, що нас асоціюють з війною. Тут є люди, гарні люди, ми працюємо, ми робимо. Чому нас постійно асоціюють тільки з війною і з АТО? І, на жаль, ми стали з цим більш детально працювати. Ну, так воно і є. І якщо не з війною, то нас асоціюють тоді з Донецькою областю. Донбас – все, це Луганськ, Донецьк. Це одне ціле. Але, вибачте, ми різні регіони, у нас різні потреби, у нас різні цінності. І треба от своє місце лобіювати, показувати на національному, в інших регіонах, для того, щоб було відкритіше, щоб ці стереотипи подолати. В цьому напряму дуже багато робить, що програма розвитку ООН, це напрямок єдності та примирення, вони організовують стадітури, вони запрошують делегації з Чернівців, з Івано-Франківщини, з Львівщини приїхати до Луганщини, познайомитись. Навпаки, наших фахівців виїжджають туди. От це міжрегіональні такі стосунки налагоджуються. І є гарні результати, коли от мені колежанки мої казали, що від'їжджають з Луганщини, плачуть, які ви тут гарні, що ж таке, що ж тут трапилось. І так воно є.
інформаційна політика, образ у нас один, по суті, ми зовсім інше. І можу сказати, ми таку ініціативу проявили, щоб розробити концепцію позиціонування Луганської області. Яким чином треба фокусувати увагу? Що можна зробити? Як зробити бренд Луганщини? Його посувати? Щоб всі наші інформаційні матеріали, які ми роздаємо нашим партнерам, донорам, інвесторам, хто сюди заходить, щоб вони не просто бачили якісь папірці, як, ну, як і в інших регіонах, а щоб щось було відрізнялося, щоб вони уїжджали з емоціями, вони від'їжджали з позитивним враженням. І тоді отакі позитивне враження, воно буде і допомагати всім нашим луганчанам, знаєте, щоб нас асоціювали, в принципі, з нашими добрими, гарними якостями, а не тільки з війною. Тому що тут є люди, якого треба от пишатися. Є люди, чим ми, якими чим пишатися. Ось ми знаємо, да, що з 20 січня на Луганщині за підтримки програми ПРООН у вас пройшов цикл заходів. Тема цих заходів був формування позитивного іміджу Луганської області. Да, ми коли обговорювали з нашими партнерами з ПРООН, ми запропонували їм певний перелік дій, як ми це бачимо, щоб це було, знаєте, ефективно і було залучено як можна більше уваги від громадськості, від наших партнерів з території. Ми їм запропонували, що перш за все треба зробити гарну аналітику. Тому що ми можемо казати, у кожного є власний досвід, кожен через свою призму цінності, через своє бачення щось каже. Але особиста думка – це особиста думка. Ми маємо, якщо ми говоримо про іміджову політику Луганщини, то треба мати якесь підґрунтя, від чого ми можемо відштовхуватися, що у нас є і як воно є. Ми запропонували їм провести три види дослідження. Перше – це опитування громадської думки. Цінностні орієнтації, що важливо, що ми асоціюють Луганську, з якими кольорами, з якими тваринами, там, що це ландшафти, степі, чи це тварини, байбаки, там, лисиці та інше. Це було перше. Інше дослідження було експертне опитування тих людей, які тут працюють, які є носії інформації, які дуже гарно знають регіон. І більш до того, ми опитали як місцевих експертів, так і тих, хто до нас приїхав працювати. Це наземні експерти з інших регіонів. У них було таке питання, з якими ви відчуттям їхали на Луганщину, вже після цього збройного конфлікту, що оправдалося, що не оправдалося, і що ви розповідаєте, коли повертаєтесь додому? Загальне враження. Враження. Які відрізнялося. Да, вони, от, може, одну фразу, я приділялася ці результати, одна фраза мені нашого іноземного експерта дуже вразила. Він написав, що Луганщина, вона, ну, стала з дуже складних ситуацій, дуже складна, але люди з гідністю це долають. Оце питання гідності, що... Вони не виїжджають з цього регіону. Да. Вони тут є, відновляють інфраструктуру, працюють гідно. Вони дуже з гідністю все роблять. Без істерик, без капризів, це я роблю, це я не роблю. Вони просто знають, роблять і просто про це ніхто не каже. Вони просто виконують свою роботу. То, як відновлювали інфраструктуру обласну, то, як відновлювали театр обласний, то, як все переносили, це дійсно за такі жаті строки вони змогли підняти, ну, просто нереальні речі. І це треба поважати, це треба показувати, про це треба говорити, що да, ми багато що втратили. Ми втратили якусь, ну і повагу, напевно, до себе втратили, якісь от образи її, але є чим пишатися, є що залишилось. І хотілося б оці акценти розставити, щоб наші колежанки і колеги з інших регіонів України побачили цих людей, побачили цю гідність, і побачили цю повагу до себе, до людей і до власної роботи. Можу сказати, питання було опитування от у населення, чи хочете ви поїхати, чи плануєте ви поїхати з Луганщини. Так ось, 70% населення – ні. Ні. Ні, не хочуть. Тут були, да, ні, не хочу, тут залишаюся. Це 70% населення. То є за що триматися, чим пишатися. Да, да. Є за що триматися. І коли читала експертне інтерв'ю, розшифровки людей і, ну, дійсно, відчуття патріотизму, відчуття, що вони є єдині з Україною, що
Ми є частиною України. Що ж нас так дати? Бо Луганську та Донецьку область сприймали окремо від всієї країни. Так, там на Донбасі. Донбас. Там, давайте відрежемо. Російська мова. Теж питання російської мови. Ну, виявилося, що питання мови взагалі нас не стоїть на порядку денному. Ну, українська так українська, російська так українська. Це не є об'єднуючим фактором і не є роз'єднуючим фактором. Об'єднуючим фактором виявилося, що є спільна діяльність по поліпшенню свого життя. Тобто дуже важливо приділяти увагу населенню, щоб вони були мали місце для зустрічей, щоб вони мали місце, що робити. Це гуртки, це командні змагання, це спорт. От такі речі. І вони будуть, це об'єднує. Це те, що об'єднує. Мова не об'єднує, національність не об'єднує. Ми всі є мешканцями Луганщини. От об'єднує територіальна приналежність, оце об'єднує. Схід України, оце об'єднує. Ще цікавий був момент щодо цінності. Ми пропонували населенню по різним ступеням важливості там перелік цінності розставити. Так ось, ну на першому місці це особиста безпека вийшла. Ну, зрозуміло, да. В нашому регіоні питання безпеки дуже актуальне. На другому місці це толерантність та повага. Третє місце це забота о людях та довкіллі. Тобто три базові цінності – безпека, повага та турбота – вони виявилися базовими. Тобто релігійність, самостійність прийняття рішення, багатство, от самоствердження – це оказалося не стільки важливими і не стільки суттєвими для нашого населення. Ну, ми дуже були вражені результатами, ми по-іншому подивилися на регіон, і ми вважаємо, що основною цінністю регіону – це люди, які тут залишаються, які тут працюють. А вік опитуваних який? Ви знаєте, ми залучали до цього Східноукраїнський національний університет, вони зробили квотну вибірку, як має бути по всім правилам соціології, тому вони, звичайно, від квотування зробили і по віку, і по статі, і по роду діяльності, і сільське, міське населення, все це було враховано. Тобто ми можемо сказати, що це узагальнений результат. Узагальний. Да, звичайно, є більш детальний звіт, там, де вже розбивка вікова структура, демографічна структура, але не суттєво вони відрізняються, не суттєво. От у нас немає таких перекосів, що, звичайно, були елементи, що більш молоде населення, воно менше дивиться телебачення, більше в соціальних мережах, да, більше в соціальних мережах, а вже віком від 50-55+, то це є телебачення, да. Тобто ці елементи нам дуже важливо було побачити для того, щоб, по-перше, побачити, яка ідея має бути узагальнюючий, на що ми базуємось. Друге, яким чином нам візуалізацію запропонувати, тому що це питання логотипу, це питання фірмового стилю, це питання сувенірної якоїсь продукції, місцевої продукції. Ну, я можу сказати, що всі регіони, вони борються за донорів, за інвесторів, за туристів. А у нас ці люди вже приїжджають. У нас тут така кількість іноземних місій постійно. Ну, ви всі бачите, які машини, з якими дипломатичними номерами вони катаються. І я вчора проїхала до Біловодського району по цим дорогам з своїм колегам з Вінниччини. Були, звичайно, мені було дуже так неприємно, що в нас в такому стані дороги, так складно, довго ми добиралися, але воно таке є. Але молодці водії, молодці громади, що прийняли, знаєте, поспілкувалися. І ви це, знаєте, негативне враження від нашої логістики, воно просто нівелюється. На першу роль виходять люди, виходить особисте ставлення, повага до тих гостей. І от ми подумали, що було б дуже гарно, якщо б от наші приймаючі сторони, до кого приїжджають, вони щось віддавали на згадку про наш регіон, щоб вони щось там гарне, цікаве показували, розповідали. Що ми ще виявили? Ми виявили, що сталих місць, сталих у сприйнятті населення місць, що таке Луганщина, да, чим ви пишаєтесь, які образи, у кожного своє. Немає такої, ну, знаєте, Париж – це Ефелева вежа, да, там, ну, Київ – це київські там церкви. Та. В таких місць немає, у кожного своє. Хтось розповідає за ресторани, хтось розповідає за церкви, хтось розповідає за музей, куди гостей водить. Тобто воно все різне. І ми розуміємо, що ну, так, треба з цим працювати, треба показувати елементи гостинності, треба показувати про себе інформацію, треба от якось її упорядковувати і робити її доступною. І нам почитати дуже, да,
треба знати, в якому регіону ти працюєш і куди ти можеш на вихідні поїхати, допустим, до Старобільського музею, там, до Сватовщини. Тому що кожен наш район, він унікален, він з багатою душевною такою спадщиною, з культурною спадщиною. Там є дуже цікаві майстри, дуже цікаві люди. Це треба просто показувати, піднімати на загальне поширення цієї інформації, обговорення, тому що ми, нам є чим пишатися, і це треба показувати. От ми хочемо, щоб нас побачили трошки іншими. Побачили, відходили люди від стереотипів війни. І принаймні це наголошую для мешканців інших регіонів України. Тому що зацікавленість є. Звідки йти? О, а що у вас там є? Що у вас там є? Ну і кожен сам гаразд розповідає, хто що може і як що може. Ну, це плітки, це стереотипи, вони нам навіть... Все ж таки, що потрібно для створення позитивного образу Луганщини? Яка стратегія? Стратегія, ми ще в процесі. Тому що перший елемент – це було у нас от аналітичний компонент. І нам було дуже важливо обговорити це в районах, показати їх реакцію, подивитися, чи вгадали, чи не вгадали. Ну, з висновками. Запропонувати їх до співпраці, тому що дуже важливий інтерактив, дуже важливо, щоб вони піднялися і вони зрозуміли, навіщо потрібно. Тому що можуть сказати, а вони витрачають гроші там на іміджову політику, там на якісь там буклетики, на якісь там сувенірчики, там краще б дороги б зробили. Ну, ми розуміємо, що дороги треба робити. Ми це, що медицина у нас ну, дуже потребує додаткової уваги. Але якщо нас не бачать, якщо про нас не знають. Це також важливо. Як да, це елемент лобіювання, це елемент адвокасі, це елемент лобіювання та просування власних інтересів. Що ми замітили? Те, що нас подають з Донецької області. І я зі своїми колегами, які працюють в інших міжнародних проєктах, ну, відчуваю і бачу те, що Донеччина, вона займає весь інформаційний простір. На національних заходах є Донецька область. Вони дуже системно, організовано, перше, друге, третє пропонують, робиться. Луганщини там немає. Навіть при тому, що ми є офіційними партнерами таких заходів. А чому заходів, так? Чому Луганщину не видно? Ну, це питання, знаєте, тому що Донеччина дуже гарна і активна. Треба робити. Нас показали дослідження низький рівень ділової активності. От, на жаль, от, низький рівень ділової активності. І мої колежанки кажуть, ну, ти знаєш, ну, працюю з Луганщиною, працюю з Донеччиною. Ти написав листа там, в Донецькій адміністрації. Вони активненько все зробили, організували, от такі по вертикалі них все спустили, вони вирішують питання, з ними комфортно працювати в цьому, швидко вирішують питання. Нам написали листа, не побачили, не знаю, там ще телефонуєш, хлопця, ви бачили? Ой, да ні, ну так відреагуйте. І оце така інертність, така пасивність, можу сказати. Вони не розуміють, що це важливо. От дуже важливо наладити контакт з донором і оперативно відписуватися на листи, оперативно подавати ту інформацію, яку він запитує. От це є важливо, тому що у багатьох донорів бюджети на два регіони. Ну, хто перший зміг, зорганізувався, туди і пішли гроші. Ну, все, що тут можна сказати? Ну, це не, ну, оцю громадську активність, навіть не громадську, а ділову активність, її треба показувати. Ми ще зробили контент-аналіз от національних засобів масової інформації, що ми виявили, те, що у нас мало таких спікерів, хто би мог представляти Луганський регіон ну, в національній телекомпанії, хто би мав певний авторитет, певну довіру від населення, щоб вони мали зв'язки з нашими департаментами і оперативно могли коментувати все. От це ще треба, ці зв'язки теж треба налагоджувати. Ми знаємо, що в обласній адміністрації зробили відділ стратегічних комунікацій. І можу сказати, да, у них дуже такі, ну так, в рамках спілкування, відчули, що вони розуміють, що треба мати єдині меседжі на національному рівні, що треба мати там свій прес-центр, що треба мати от налагоджувати співпрацю з земляцтвом, щоб вони були промоутером, щоб вони представляли нашу область, наші інтереси. І ми по регіону, коли приїхали, ми от цю ідею питалися донести для населення. Ну, по-перше, да, буклетики візуально це потрібно для супроводження, але головне, щоб ми не ділили, що це одного району, це іншого району. Ні, ви, перш за все, представляєте Луганський регіон. І ви маєте відчуття сопричасності до цього регіону. Тому що якщо кожен по окремо буде свою політику гнути, буде там щось намагати зробити, то
ми нічого не отримуємо. Про нас і також будуть всі стереотипні образи, вони так і до нас будуть чіплятися. Ми не отримуємо той ефект, який нам потрібен. З областю і з агенції регіонального розвитку, як от сторона в нашому регіоні, теж спілкуємось, і буде святкування 80-річчя Луганщини. Це дуже такий івент, така подія. І ми хочемо, щоб наші громади... А коли це відбудеться? Ну, влітку буде, відбудеться, так. Да, це буде, я так розумію, це буде дуже багато заходів, це публічних заходів. А які заходів. Ці заходи будуть? О, ну це зараз план заходів якраз таки, і він розробляється. Зрозуміло. З своєї сторони, так. Да. Питання ж перше, ми хочемо, щоб була якісна ідея, гарна ідея, потім допомогти її візуалізувати, ну, з дизайном працювати, як це можна буде. Потім вже налагодити комунікації, яким чином це можна просувати, цей імідж, ці ідеї, ці коментарі. От, виявило дослідження контент-аналізу, що дуже, оказується, має попит лайф-сторі, коли події коментуються очима і з голосом звичайних людей. Коли на не жаль, політики, нас трошки да. не вистачає да. часу. Да. От, да. Тезисно, що потрібно Луганщині для створення позитивного іміджу власного? Ну, повірити в себе і об'єднатися, щоб нас побачили, щоб нас почули, але тільки спільними зусиллями. Ну, і для людей, щоб ми працювали. І показували тих людей, хто тут залишився, і ми їми можемо пишатися. Вони дійсно з гідністю все це виконують, роблять. І... У економічному да. напрямку, як нам треба рухатись, куди? Ну, розумієте, по економічному напрямку. Вчора, позавчора була в одній нашій громаді, вони кажуть, що ну, до нас є інвестори, які вклали гроші, розвивають бізнес, але коли буває запитують, а де ви? З Луганського регіону. А, ні. Їм от потрібно ці позитивні меседжі, що тут нормально можна працювати, що тут можна заводити бізнес, що будуть супроводження, що громади їх готові там супроводити, надати документи, зробити. Але це вже політика от, іміджова. Навіть щоб люди немає цього іміджа, Луганщина цікава. Звичайно, цікава, да. Вона цікава і добре те, що вона знаходиться в полі інформаційної національних ЗМІ. Тобто до неї є увага. Просто тепер треба цю увагу внушне нам русло повернути, щоб воно нам дало ту увагу, що воно потім у нас в грантах, в інвестиціях, в робочих місцях воно було відображено. Оце головне. Тому що увага може бути нейтральна. Ну, відбулася подія, ну все. Вона не зачепила нікого, вона емоційно ніяк не зачепила. Вона пройшла просто на рівні новини. Ну, пройшло обговорення законопроекту, ну, пройшло обговорення законопроекту. А що за цим стоїть, як воно стоїть? Як ви молодь залучаєте до формування? Ми іще, от якраз таки з програми розвитку ООН, от по напряму примирення і єдності, якраз таки, що запропонуємо декілька заходів, щоб можна було Східноукраїнський національний університет зі школами певні обговорення провести, щоб, знаєте, щоб це були діалогові майданчики, щоб люди могли висловитися, поговорити, об'єднатися, вже і реалізувати конкретні ініціативи, тому що проекти і заходи, вони мають бути на підтримку загальної ідеї. Тобто, ну, такий процес. Тут важливий процес, тут важливе висловлювання думки, тут важливо, щоб люди доєдналися. Ще потрібно формувати правильні думки. Тому що не проблема нарисувати брендбук, ну зовсім не проблема. Заплатив гроші дизайнер, він вам нарисував в сучасному тренді, в сучасному стилі, те, щоб модно було і те, що буде сприйматися. А що за ним буде стояти? Ну гарна обложка, гарна кладинка, ну це не про що. Головне, щоб люди зрозуміли, що стоїть. Тим більше, ви знаєте, що зараз в попиті сучасний стиль і мінімалізм. Тобто там же ж не буде там букет. Взагалі Луганщина – це такий регіон, нам є чим пишатися. Це не тільки шахти, це не тільки війна, це не тільки розруха. От якраз таки це не розруха. Це не розруха. Це зовсім не розруха. Це люди, які відновлюють регіон, які тут працюють, які гідністю працюють.
не за гроші, вибачте. Якщо б хотіла би гроші, вони б давно поїхали. Ось вони працюють, тому що є для кого працювати. І мої колежанки, які вже живуть у Львові, у Вінниці, у Чернівцях, у Чернігові, там в Миколаїві, всі роз'їхались. Хто де роз'їхався, все одно тягне сюди щось робити. Підтримувати, робити, тому що є для кого робити. Коли ти їдеш по району, ти бачиш ці очі, ти бачиш людей, хто з повагою, зацікавленістю до тебе відноситься і щось хоче робити, ти їм, звичайно, будеш допомагати. Як це зробити? Тому що, ну, інформаційне, да, не знали, не бачили. От якось собі по селам там сидять, щось роблять. Оказується, щось роблять, вони дуже цікаві, що роблять. Так. Так що це будемо знизу до гори, це показувати. Я вам бажаю успіхів. Дякую. Ви робите дуже важливу справу. Будемо сподіватися, дякую, що все ж таки імідж Луганської області буде трошки інакшим. Да, да, да. Нам теж більш позитивним. А я нагадаю нашим телеглядачам, що в нас у студії була Козлюк Олена, експерт громадської організації Агентства стійкого розвитку Луганського регіону. З вами була Вікторія Олексійчук. Ви дивилися програму «Тема дня». На все добре!